Кожна мить життя безцінна. Понад півроку Марія Левицька живе у Івано-Франківському центрі паліативної допомоги. У жінки пухлина щитовидної залози 4-ї стадії. З близьких родичів лише братова, тож дні перебування удома онкохвора намагається забути. І люди повинні зрозуміти, що сюди потрібно йти, щоб їх ще спасали, тому що вдома вони ради собі не можуть дати. Ще хто ходячий, чи там якийсь то ще. А хто лежачий, тут бачите, в основному все лежачі. Що лежачий вдома може зробити? Абсолютно нічого. Дома страх, а тут страху нема. Нині у хоспісі 34 хворих, які буквально рахують дні життя. Усіх немічних цілодобово пильнують по дві доглядальниці та медсестра. Роза Шевчук чверть століття доглядає за онкохворими. Зізнається, це робота не з легких. Згадує, найважче було на початку, коли у хоспісі не працював ліфт. Попри труднощі, головне – полегшити фізичну біль та психологічні страждання. Для цього треба мати неабияке терпіння та любити людей. Ми маємо до них відноситися так, як до своїх рідних. Це як наші діти, це наші діти взагалі-то. І так, кожному треба увагу приділити, так. То от, бачите, і там заговорити, як ви, як спалося вам, що потребуєте, щось з ними поговорити, на всі різні теми. Ну, вони все хочуть, це я кажу, це так, як наші діти. Якщо місць у хоспісі не вистачає, працює паліативна швидка на дому. Виїзна консультативна бригада у Івано-Франківську курсує з 2012-го. Нині вона єдина на усю область. Спершу на виклик до невиліковно хворого навідується лікар та медсестра. Оцінюють стан пацієнта і за необхідності викликають психолога чи соціального працівника. Опікунів навчають, як правильно доглядати за немічними. Хорошо, очень правильно поставлена работа. Пока я не обратилась в хоспис, где мне первую консультацию дали, прекрасную, вот у меня сразу плавун посыпать, вот, обучили, да, и сразу уже маленькая реакция, но пошла на улучшение, вот. Остальные все, хірург виписав тот мазь, а мазь вообще не должна бути. Обслуговуємо не тільки онкологічних хворих, ми обслуговуємо і термінальні стадії, і взагалі, які потребують допомогу нашу. Є люди з пролежнями, які лежать, вони не мають до онкології ніякого відношення, але тут уже треба теж психологічно налаштовувати і родину, і також пацієнта. Нині на черзі до хоспісу 14 прикарпатців. Ще десятки немічних потребують домашньої паліативної допомоги. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.